11 клас. Лабораторна робота номер 5. Тема: вимірювання індуктивності котушки. Мета: визначити індуктивність котушки за її опором у колі змінного струму. Дослідити залежність індуктивності котушки від кількості витків та магнітної проникності середовища всередині котушки. Обладнання: котушка, осердя, джерело змінної напруги, реостат, вольтметр, міліамперметр змінного струму, ключ, з'єднувальні проводи. Перед початком роботи пригадайте правила техніки безпеки в кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Вимірювання індуктивності котушки. Крок перший. Приєднуємо котушку без осердя до джерела змінної напруги, так як зображено на схемі. Крок другий. Замкнувши ключ, вимірюємо діюче значення сили струму. Та напруги. Крок третій. Повторюємо дослід ще двічі, змінюючи силу струму в колі за допомогою реостата. Крок четвертий. Результати вимірювання записуємо в таблицю. Крок п'ятий. Обчислюємо індуктивність котушки в кожному досліді та її середнє значення. Завдання друге. Дослідження залежності індуктивності котушки від магнітної проникності середовища в ній. Крок перший. Повторюємо дослід, вставивши в котушку залізне осердя. Тричі проводимо вимірювання. Обчислюємо індуктивність котушки в кожному досліді та її середнє значення. Завдання третє. Дослідження залежності індуктивності котушки від кількості витків у ній. Крок перший. Повторюємо дослід, увімкнувши котушку без осердя та збільшивши кількість витків у ній. Результати вимірювань та обчислень заносимо в таблицю. Знаходимо середнє значення індуктивності котушки у цьому досліді.